Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин. У студії працюють ведуча Ірина Аріон та перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Сьогодні випуску ви почуєте. Як діяти під час екстреного виклику, тренувалися сьогодні у Хмельницькому лікарі та фельдшери швидкої допомоги. 50 тисяч гривень на створення дитячого майданчика у Залісцях виділили з бюджету Дунаєвецької громади. Двох поранених в Ярмолинецькому районі Лелек доглядають у Хмельницькому. Як діяти під час екстреного виклику, тренувалися сьогодні у Хмельницькому лікарі та фельдшери швидкої допомоги. Такі навчання вони проходять тричі на рік. Наразі в області до пацієнтів виїжджають 99 бригад. За концепцією реформи екстреної допомоги, яка має відбутися впродовж 5 років, бригади швидкої замінять парамедики. Їхнє завдання – надати догоспітальну допомогу і доправити людину до лікарні, підтримуючи її життя. Подробиці далі у сюжеті. Кровоточить. Розрізаю одяг, дивлюсь. Бачите, кровотеча. Це умовна ситуація під час аварії. Запам'ятати алгоритм дій має кожен працівник швидкої. Навчання медика просто за книжкою – це просто не медик. Це має бути практично відпрацьована та чи інша маніпуляція, розумієте? І коли ти все більше і більше робиш цих маніпуляцій, то воно вже відпрацьовується до автоматизму і це є добре. Це має бути командна робота отого ланцюга виживання, готовності людей до приїзду бригади надавати допомогу, готовності і вміння служб, які вперше прибувають на місце події, надавати долікарську допомогу. А далі вже йде командна робота для того, для порятунку саме життя, кожного людського життя. Такі навчання медики швидкої мають проходити тричі на рік. Лікар кардіологічної бригади Галина Ковтун виїжджає на виклики 35 років. Координую свої дії. Знаєте, бо що працюєш з фельдшером, який працює довго з тобою, то тільки подивися, не знаєш, що йому робити. І це добре, це навчання. Ми забрали дитину, яка впала з п'ятого етажа, з п'ятого поверху. То те, що зразу і шофер на своєму місці, бо зараз вже ноші нам довго дошку приніс себе, зробило. І знаєте, хоч там було стільки народу, всі кричали, всі нас тягнули в різні сторони. Ну, ми одне одного подивилися, раз-два, все зробили, і ми за 24 хвилини вже були в міській лікарні. Щоб повернути людину до життя, у каретах швидкої повинні бути дефібрилятори. На Шепетівській та Кам'янець-Подільських станціях екстреної медичної допомоги їх не вистачає. Загалом в області потрібно 50 таких приладів, каже Лариса Чубенко. Всі автомобілі, які перейшли до нас з центральних районних лікарень, тобто в цю структуру Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги, вони не всі обладнані дефібриляторами або дефібрилятори, чесно вам скажу, які вже виходить термін дії зарядних пристроїв, які потребують оновлення. Наразі транспортний парк Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф налічує 99 машин. Більшості з них виповнилося 10-20 років. Від початку року в Хмельницькому звільнилися 10 водіїв швидкої. Сергій Бігун каже, його колеги шукають кращих заробітків. Хто йде на буси працювати, хто йде в таксі працювати, хто йде. Більшість зараз на час, коли всі їдуть, всі виїжджають на Польщу і далі за кордонах. Хто тільки прийшов на роботу, їм там взагалі мінімал платять. Хто працює трошки більше, їм дають відсотки. Хто ще більше, тому дають трошки більше відсотків. А в загальному зарплата водій має біля 5 тисяч. Реформа екстреної допомоги запланована на найближчі 5 років. За цей час бригади швидкої мають замінити парамедики і медтехніки. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Дитячий майданчик облаштовують у селі Залісці Дунаєвецького району. Це громадський проєкт, який під час голосування підтримали жителі села. На його реалізацію з бюджету ОТГ виділили 50 тисяч гривень. Загалом жителі Дунаєвецької громади подали на розгляд міської ради 37 проєктів щодо покращення благоустрою сіл. 16 із них перемогли під час електронного голосування. Далі Світлана Поробок. На ігровий майданчик в селі Залісці привезли гойдалки, гірки, каруселі. Їхня вартість – 50 тисяч гривень. Гроші виділили з бюджету Дунаєвецької ОТГ. Ділянку для монтажу дитячих атракцій жителі готували самі. Вікторія Шах, мама 4-річної дівчинки, також працювала тут.
довелося комусь прийти і допомагати. Ми фарбували бісідку, думали, колеса закопували і загортали, все робили, що потрібно. Але діти будуть задоволені в кінці, то й найголовніше. Ідея подати на розгляд депутатів міської ради саме такий проект належить жителькам Залісців, які мають дошкільнят, каже староста села Галина Галатин. Торішнього року мами знову почали звертатися, особливо мами такі, які понароджували дітей. На території села практично десь якогось куточка такого, який би могли відвідати мами з дітками, практично немає. Якщо в нас є дошкільний заклад, садочок, де відвідують дітки вже після трьох років, то до трьох років практично мами не могли десь спілкуватися. Дочка Вікторії Шах також відвідує дитячий садок, куди ходять тільки діти з Залісців. Вихователька садка каже, кількість дітей у селі збільшується, а ігровий майданчик час канікул та на вихідні зачинений. Діткам просто скучно вдома. Ми змушені були їздити до міста, а то завжди коштує час. У дитячому садку в Залісцях 34 дитини. І вони, і їхні вихователі з нетерпінням чекають, коли відкриється новий ігровий майданчик. Ми сподіваємося ходити туди в гості, сподіваємося, що нам там де цікаво, там дуже гарні споруди. От бачимо, ця є така хатинка чарівна вже є. Ми так з нетерпінням чекаємо, коли він відкриється, щоб можна було зібрати своїх діток і на прогулянку піти туди. Щоб депутати міської ради схвалили цей громадський проект, він мав набрати якомога більше голосів жителів громади. Голосування проводилося лише в електронному вигляді. За проект проголосувало 168 людей. Це третина населення Залісців. Бабці важко це, вона не знає, що це таке. Тому вони приходили до нас в сільську раду, вони приходили в сільський будинок культури. Були бабки такі, що з паличками, і ми було таке, запропоновано їм, щоб не голосувати, бо ж на другий поверх їм важко підніматися. Але вони категорично відмовлялись, сказали, що ми проголосуємо, бо це ж для села. Із 37 поданих на розгляд депутатів міської ради громадських проєктів вирішено фінансувати 16. На це в бюджеті ОТГ передбачили гроші під час його формування, каже заступник Дунаєвецького міського голови Надія Слюсарчик. Передбачено 1% від власних надходжень. Це 800 тисяч гривень на громадський бюджет. Це кошти, на розподіл яких мають впливати саме населення. Але багато робіт виконують самі автори, команда, яка голосувала за цей проект. 7 таких проєктів реалізується в Дунаївцях, 5 – у великих старостинських округах та 4 – в малих. Вартість кожного проєкту, нагадаю, не перевищує 50 тисяч гривень. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. У другій частині випуску ми розповімо про таке. Навчальний процес у Хмельницькій школі номер 1, де вчора сталася пожежа, відновиться у п'ятницю. Двоє чорних лелек, яких знайшли пораненими в Ярмолинецькому районі, одужують після операції. Порцелянову експресію з живопису на фарфорі презентували у Хмельницькому художньому музеї. Сьогодні відмінили заняття для учнів Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 1. Навчальний процес там відновиться завтра. А уроки, які мали б бути в четвер, діти та вчителі відпрацюють в суботу, повідомила заступниця директора департаменту освіти Хмельницької міської ради Світлана Губай. Нагадаю, вчора у цій школі сталася пожежа. Близько 10-ї години загорілася підсобка, що розташована на 4-му поверсі школи поряд зі спортзалом. Дітей та вчителів евакуювали, ніхто не травмувався. Причини пожежі, сказав тимчасово виконуючий обов'язки начальника обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Дмитро Бондар, будуть відомі після результатів експертизи. Вона триватиме 10 днів. Пара чорних лелек, яких знайшли пораненими у селі Левківці Ярмолинецького району, одужують після операції. Літати вони не зможуть, сказав головний лікар Хмельницької державної лікарні ветеринарної медицини Кирило Чумаков. Нині лелеки живуть у центрі реабілітації диких тварин, які належать хмельничанину Сергію Пальохіну. Хто стріляв у птахів, які занесені до Червоної книги України, встановити не вдалося. Бо ні Сергій Пальохін, ні жителі села, які знайшли підбиту пару лелек, не зверталися до поліції. Подробиці у сюжеті Михайла Жили. Ось тут нині мешкає пара червонокнижних чорних лелек. У своєму центрі реабілітації диких тварин хмельничанин Сергій Пальохін облаштував для птахів житло поряд з сімейством левів. А привіз цю пару чоловік із села Левківці Ярмолинецького району. Лелеки були поранені. Коли зробили рентген і вже дивилися, то пару дробинок витягнули. За словами Сергія Пальохіна, першу допомогу підбитим птахам надали у селі і вже потім повезли у ветеринарну лікарню.
першу допомогу це зразу обробляється препаратом антисептиком, спеціальним ветеринарним, фіксується і вже доставляємо. Тобто спеціально невеличка така коробочка, щоб птах в машині, коли везе, щоб він не рухався і не собі ушкодження не додав. І зразу доставляли в лікарню його. Оперував птахів ветеринар Кирило Чумаков. Каже, жити лелеки будуть, а ось літати не зможуть. Якби не надали допомогу терміново тоді, птахи би загинули. Стан птиці був дуже важкий. Ми наблюдали кровотечу, це було вночі, кровотечу з крила. І в одної птахі, і в другої птахі. Значить, ушкодження були нанесені вогнепальною мисливською зброєю. Перебита як в одного чорного журавля, так і в другого чорного журавля ліктіва і променева кістка. Були птахи прооперовані вночі. Життя ми врятували їм, але в дикій фауні вони вже не можуть бути. Людмила Збарас проживає у селі в Левківці Ярмолинецького району. Саме вона першою побачила пораненого птаха. Каже, чорний лелека прийшов до її подвір'я разом зі свійськими гусьми у вівторок. Почула на обідню пору, дуже гуси почали кричати, йшли за ставка. Ми з чоловіком вийшли на дорогу і побачили незнайомого птаха, бо ми такого, по суті, я ще не бачила такого птаха. Він був чорний. Ми підійшли до нього, почав бігти пес до нього, і ми підійшли до нього, подивилися, в нього крило висіло прямо на землі. Ми його злапали, він дався в руки, бо тому що він курликав, ніби дзьобком хотів кусати, але все рівно ми його таки піймали, бо ж він цей поранений був. Людмила Збараш каже, про невідомого їй птаха повідомила Сергію Пальохіну. І саме від нього жінка дізналася, що це чорний лелека, який занесений до Червоної книги. І щоденно раніше у цьому ж селі знайшли ще одного підбитого птаха. За словами голови обласної організації Українського товариства охорони природи Юрія Резнікова, на території України таких чорних лелек залишилося менше тисячі. Відповідно до українського законодавства, також відповідно до міжнародного законодавства, і туди якраз ходять чорні лелеки, їх залишилося не так багато. Червона книга України показує, що їх десь є 400-450 пар на всій території України. Навіть місці, де вони гніздуються або сідають при перельотах. То за це передбачена також і кримінальна відповідальність. За словами Людмили Збараш, за два дні до того, як лелека прийшов до її подвір'я, на місцевому ставку полювали мисливці. Жінка чула постріли. До поліції ні вона, ні Сергій Пальохін не зверталися. Заступник начальника Хмельницького відділу поліції Ігор Керник розповів, якби вдалося встановити, хто стріляв у рідкісних птахів, мисливцю загрожував би як мінімум штраф. Мова йде про порушення правил полювання, про незаконне полювання або полювання на червонокнижних тварин. Штраф від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто мова йде про 1700-3400 гривень. Передбачена відповідальність шляхом обмеження в волі до 3 років, шляхом накладення стягнення у виді громадських робіт від 160 до 200 годин. І, відповідно, є частина друга цієї ж статті, де відповідальність передбачена стосовно осіб, які використовували службове становище під час використання, під час вчинення даного виду дій, або осіб, які раніше були засуджені за даного виду кримінального правопорушення. Обмеження волі до 5 років або ж позбавлення волі на той самий строк. Зараз лелеки одужують, каже Сергій Пальохін. Завтра їх повезуть на перев'язку до ветеринарної лікарні. Михайло Жила, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Виставка художнього фарфору тернопільського художника Євгена Овчарика «Порцелянова експресія» відкрилася сьогодні в Хмельницькому обласному художньому музеї. Кераміст представив роботи, які сам називає «живописом на фарфорі». Світлана Поробок бачила художню порцеляну. Художник із Тернополя Євген Овчарик з 80-х років почав виготовляти фарфорові декоративні роботи. Але це його перша персональна виставка. Тут кольорова порцеляна не для вжитку, а для оздоби. Я дуже багато працюю, буває, над одною роботою. І хочу так дотягнути, щоб не тільки була на картинці ширина і висота, але ще й появився простір, глибина. Ну і в кожній роботі я стараюся так, щоб там було щось недосказано до кінця, вона тоді приваблює глядача. Виготовляє свої роботи кераміст у змішаній техніці і завжди використовує кольорові пігменти, фарбу змішану з білою глиною та надглазурний розпис. Хмельницький художник-емальєр Іван Юрков каже, нічого подібного досі не бачив. Супер, можна таким одним словом сказати, це суперово, файно. Я бачив всякий, в Португалії бачив,
гарні роботи, але таких, правду сказати, не бачу. Температура випалювання глини – близько 900 градусів, а порцеляни – 1250. Автор каже, випалює свої роботи інколи до 5 разів, доки не досягне бажаного ефекту. Інколи покриває на глазурний розпис фарбою люстр для глянцу. Старший науковий співробітник обласного художнього музею Аніта Немет каже, тернопільський художник – єдиний в Україні в цьому жанрі. В мистецтві, особливо в мистецтві 20-го століття, було дуже багато скоєно різних експериментів, які насправді сильно розширили діапазон можливостей художників. Це така абстрактна форма, і абстрактні об'єкти зараз важливі. Було б класно, якби таких предметів було більше навіть у міському просторі. Виставка «Порцеляної експресії» Євгена Овчарика експонується у рамках всеукраїнського проєкту «Порцеляновий ренесанс України», автори якого, зокрема, харків'янин Валерій Завершинський, мріють про відродження в Україні, виготовлення художньої кераміки і художнього фарфору. Одна із прихильниць ідеї порцелянового відродження – член редколегії хмельницького журналу «Порцеляна» Людмила Карпінська-Романюк. Звісно, можливо, тому що в нас стільки талановитих людей, вони все одно, не дивлячись на ті негаразди, які навколо нас, вони все одно продовжують працювати, створювати, випускати такі унікальні вироби, яка це тонка, яка це гарна робота. Євген – унікальний художник. Виставка «Порцелянова експресія» тернопільського кераміста експонуватиметься в обласному художньому музеї до 24 жовтня. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. І на цьому ми завершуємо випуск. Більше новин дивіться на нашому каналі YouTube, у мережі Facebook та на нашому сайті. До зустрічі в ефірі!